Take this. Find them. Всім привіт! Ви на каналі Portkey Games і ми продовжуємо проходити Hogwarts Legacy. Так, в попередній серії що було? Було те, що ми почали завдання Нетті як сказати українською, навіть не знаю. Хоче по розкриттю Херлоу чи Харлоу і, до речі, забув, хто це такий. А ми знайшли якихось свідків і так далі. Ну, так от. Але її точніше, і цього типа хтось викрав. Що мені робити? Що мені робити? Можна йти? Мені щось додатково можна щось тут знайти, але я не знаю де. Може Орвелю? А що там таке? Там щось є. Як мені туди прийти? Що це таке? Ці решітки. Може сюди можна вибратись? Ну я не впевнений. А чого він так підсвічується? Це що таке? І монетки є. То вже надію. Так. Ну, треба в ту сторону, да? Ще. Там головне прикол в тому, що лежить кілька монеток, але при цьому... Може щось тут є? От що тут є? Otto Dibble's love letter from Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. Угу. А тут що? Тут одежа. О, то я додаткові завдання виконав, чи що? Прикольно. Я по сундуках ще пориюсь. А тут що? Щось легендарне. Коротше кажучи, щось легендарне. Виход сюди, походу. Чи ні? А вона йде з мною? А, йде. Ух. Думав, що вона зараз буде будити. Так, а тепер куди? Сюди? Да, логічно сюди. А, чи ну не тим самим ми вийшли? Окей, йдемо прямо. Тупо прямо. І що тут? Цей... Люмус. Де Люмус? Люмус тут. О, вона теж Люмус. Вимікнула. Так, може сюди і вийти? Можливо, можливо. Темно тут як. Хоч монеток дави. Да, правильно. А я щось подумав відразу, що через каналізацію щось туди, там якийсь секретний вхід. І ну логічно, але... Але все виявилось куди простіше. Да. О, а це хто? Наці. Рут Сінгер. Хто такий Рут Сінгер? Констебель? Що за констебель? Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife. Miss Onai, your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men.
Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashbinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. Окей. Yes, officer. Do you have enough evidence to take down Harlow and the rest of Rookwood's lot? Well, it's certainly a good start. We shall see. But you can leave this to me now. Natsai, Коротше, you нас... may wish to speak with your mother Що мене about з this горлом before I сьогодні? do. My mother won't Зранку much like прогулявся. І Thank все. you again for Ну, так rescuing от, me. коротше, нас We shall speak просять, soon. як завжди, не лізти не в свої справи. Типу, ви там, дітки, грайтеся в своїй пісочниці, а ми тут розберемося. І з іншого боку, це і правильно, типа, навіщо? Hogsmeade, here I come. Так, треба завдання відкрити. Карта світу. Так, тепер до Поппі. Так, а де вона? А, карта світу. Так, вогонь. Давай сюди. Якщо ще хтось досі, ну, може у когось виникає питання, чого я граю з російською локалізацією, ну, маю на увазі субтитри плюс інтерфейс, то, ну, така версія гри. Насправді змінити не можна. На жаль. Хоча я планував англійською проходити. The Ashwinders have ceased pestering От тоді me. був. I suspect that's your doing. Thank you from me and Rosie. Якесь таке місце дуже нагадує, як After we tell Mr. Hill about так, recent marriage. щось із Гаррі Поттера. Явна локація. От вони дуже багато локацій змалювали просто. Ну це да, це заборонений ліс. Ну логічно. Я ж не могли придумати. Так, звась. Ну що ти I can там? do this. Що ти там? I can do this. They will Що ти want тут to взагалі help. тусуєшся? У Is чого? this where we're meeting the centaurs? Well, they don't exactly know we're coming, so it's less of a meeting and more of a surprise, I suppose. Once we tell them about the Snidgets, they'll understand why we came and they'll want to help. I hope you're right. Perhaps they'll be able to tell that we're sincere. There's something about them that's so knowing. It's almost unnerving. I suppose they are known for having an air of omniscience. That's exactly the right word. I just... Never mind. What is it? It's nothing, truly. We've no secrets to hide. That's right. We'll simply be honest with them about what we're trying to do. They'll have to help us, won't they? Yes, of course. You're absolutely right. We'll meet with them, tell them about the Snidgets, and I'm sure to all be Таке. Насправді я просто вірю в те, що вони робиться. Не те, хто тікають від когось. Чи це вони... Що це робиться? What і do you зустріч. think you're doing here, humans? Please! We were hoping to speak with you. Ah, I suppose you'd like a tale for your friends of the time you spoke to a centaur, and it spoke back. No, never. We're here because we need your help. Enough! You made a grave error in judgment in coming here, little witch. Щоб битися з ними? Серйозно? Leave them be, Alec. А це хто? We do not harm the young. It is not our way. You forget your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you cling to our way, their kind continue to slaughter beasts like us without a care. From what I can see, they have slaughtered no one. They will leave here unharmed. Mark my words, Doran. If I ever see them again, it will be all three
of your heads. Що в нього зі шкірою? Чи це для кентаврів нормально? Foolish children. Do you know what happens to wizards who wander here? Now, follow me before Golden I... Snidgets are still alive, and the poachers are after them. They know that the key to finding them lies in the moonlight, but they don't know what that means, yet. Please, help us find the Snidgets before the poachers do. Could it be? Угу. In the south, there is a cave within which lies what the poachers seek. A moonstone. Retrieve it and place it in the henge in the forest. I, on the other hand, must go speak with the herd. Find me after you have done this. I don't understand. So the moonlight mentioned in the journal doesn't refer to actual moonlight, but to a moonstone. What do moonstones have to do with Snidgets? And why was he so certain about where we could find one? I don't know, but I am inclined to believe him, what with his being a centaur and all. I am too. It is a shame how quickly he left. What was his name? Doran. That's what the leader of the herd called him. Well, if Doran knows something we don't, I'd rather act now and ask questions later. I can head to the library and start looking into the cave you mentioned. I'll let you know what I find. Угу. Значить, це завдання зараз закінчено. На даний момент. Огромний тут цей ліс, звісно. А що вона там стоїть? Каже, я піду в бібліотеку, а стоїть. Окей. Що там у нас далі по завданнях? Поговорити з директрисою. Тепер треба переміститись. Хогвартс. Хогвартс, давай, Хогвартс. Тепер треба згадати, де. Ага, це не тут. Центральний зал. Не тут. Може тут. А може там. Я забув. Ще де? Ще тут щось є? І тут. Ні, не то. Не то. Центральний зал, може тут. А де ж тут той зал? Зал картографії. Там же ж є цей вогонь, точно. От, забувся де і все. Точно ж був. А, секретні кімнати. Блін, точно. Я думаю, що це за значок. Але я тут довго до всього допираюся просто. Я думав, що я там, не знаю, де там в Вальгалі, чи де там ще там. Там були деякі там сундуки, чи сундуки, скрині, де треба було добиратись. Я думав, що я там довго допирав. Чи в Відьмаку були певні загадки.
Зараз буде, я не знаю. Їх четверо. Welcome back. Ні. 1, 2, 3. 104. Hello, Okay. Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Що Fortunately, мені туди? the next trial is fairly nearby. Де It's саме? Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while Напевно, he's вночі. away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Це, Good. напевно, I shall meet вночі. you in my portrait there. Until then. Угу. How will I gain access to the headmaster's office? Давай йди, що таке? Perhaps Professor Треба звідси Figgle вийти. to do. А, там далі вихід. Handy resource indeed, your field guide. А де ж то я вийду? Так, тепер поговорити з професором Пігом. Угу. Так, я не знаю, чи швидше побіг. Я побігаю, що таке? Для мене це не проблема. І там ще хтось четвертий має бути, але хто? І чого вони всі зразу не показались? Де вони? Де вони всі? Куди йти? Сюди? Чи ні? Куди? Ага, наверх. Куди? Сюди? Ага, да, правильно. Правильно? Сюди? Ага, сюди. О, ялинка. Ялинка, Новий рік. Тут досі ялинка висить. Це прикольно. А куди? Ага. Та блін. Все-таки сюди. О. Для розуміння, чого ви передо мною скачете? Для розуміння, я в певному сенсі картографічний кретин. Тобто я дуже погано орієнтуюсь в просторі. Тому те, що я тут буджу, це постійно, типу, це нормально для мене. Я і так і в реальності буджу, насправді. Тому тут, якщо хтось, не знає, можливо, дивується, там, типу, як ти, блін, будеш в двох соснах туди-сюди. Це просто пояснення, може воно зайве, але, ну, завантаження. Чого воно? Нагадую, в мене гра на SSD. На SSD від Samsung. Давай, біжи. You are the talk of the school since Oh, you it's saved Sayonara. Mr. Rib and I from the Сюди. Ashwinders. We have come so far. We should Я discuss the next потім... steps in our plan не to туди, stop Harlow. сюди. Я потім гляну, все, не переживай, не переживай, не переживай. Так, ага. От вже десь його близько кабінет. Там де ці, де заняття. Фріз. Фріз. Чекати. Це ним ж треба говорити. Починаємо. Professor Може, Figg, оз... the keepers have shown me where the next Ребят. trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle, and I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see.
Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the portkey. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well, you'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't Polyjuice Potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have Polyjuice Potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Ой, як. Ми станемо Блеком. Мені персонаж дуже подобався в Гаррі Поттері, насправді. Дуже. Ну, нічого собі. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Тепер треба говорити з Кагавою. Да, вони говорять Кагава саме. Куди вийти? Ага, сюди. Навігатор є, блін, навігатор є, точно. Я не дивлюсь на нього. Так. Виходь. Ми Блек. Ми цей косплеєм Блека. Professor, a moment. Professor, I was hoping to catch you. Бляха, ще ти. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular potion, and well, I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, А де в цей момент справжній Блек, до речі? Chewing with your mouth Стоп, open. вниз. Where are your manners? When I witnessed what passes for magic in these halls, I... What could the headmaster want? Це прикольно, якби в його виді. Та що таке? Цей. Він буде виконувати додаткові завдання. Ага. А, сюди ще нижче. I haven't time for any of you at the moment. None. None at all. Move aside. Professor Black, how are you, sir? І тікай від мене. Stand Я не proud, професор purebloods. Блек. Тому що я виглядаю, як The я нічого не future is означаю. Professor, a word? О, Кагава. Professor Black? Again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We
we could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. Так. Скропа. Тут такий скроп. You І call де that він a shine знаходиться? on those boots? Do better. Збереження йде. Вже добре. То не туди, не туди, не туди, не туди. Сюди. Сюди. А, сюди вхід. І знову до мене. Точніше, знову до мене хтось щось якесь діло має. Прямо поки що. Greetings! I mean, out of my way, children! Professor, О, I need to speak to you. Уізлі. А що вона з мене хоче? Hello, Professor Black. Ah, О, Professor не Weasley. роблять. How delightful to see you. Sir? Ой. Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Ah, well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. До скропа йдемо. Окей. Далі. Leeway for Professor Fig? Чого ви тупаєте то? Ти так честь віддають чи що? Я не розумію. That ought to give Professor Fig some breathing room. О, їжа. Це мені. Клас. Та стільки їжі. Так, що у нас тут? Я не знаю, я бачу щось схоже. Ях, вони всі. Може я хочу сісти. За що? What a О, ельф. wonderful job Scrope is doing. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password А to що my це? office. Oh, but Master One made walk? Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. Ой. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. But certainly I remember. It's still stronger together, no? Master has made Scrope laugh. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure,
Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Ah, yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Ha! Дуже Thank you. пу. Never speak of this conversation with me У or мене теж anyone else. погано. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. Дуже пу. The polyjuice potion's wearing off. Let's get out of sight. Куди? У мене таймер? Покажіть мені таймер. Покажіть мені таймер. Щоб я знав. Може на вищих рівнях складності є? Made it just in time. It's wearing off. Так, сюди. Взаємодіяти. Fig was right. I can't believe it worked. Now to speak the password to the gargoyle. А завдання що, завершено? Угу. Тепер можна поговорити з Неті. Так, інвентар. Не то. Колекції. Випробування. Завдання. Я завершив. 8.14 основних завдань. Угу. Значить, ще трохи є. Коротше, переміщаємось до Неті. Талант у мене стільки 1. Це мало. Інвентар. Що в мене появилось? Якась книжка. Карта. Ага, то я близько. Уже добре. Спускатись назад. Так я ж тільки що піднімався звідси, ні? Вона тут. Це типу їхня така столова, щось I таке. have been meaning to speak with you. I still can't believe we escaped the Ashwinders. You may not realize it, but you are the talk of the school since you saved me that day. I wonder how everyone knows about it. I told my mother in the hope that she would be more forgiving of what I have been up to if it came from me. She likely told other professors, and news travels quickly. Unfortunately, she might, in fact, have been even less forgiving than I'd hoped. Напевно, If she тобою knew more about гордитись. what you've done, I suspect she'd be proud. If she knew any more about what I've done, she would never let me out of her sight again. I'm sorry. Has Officer Singer done anything with the evidence we provided? She has not. Harlow is as strong as ever. Someone needs to stop him, whether it is us or Officer Singer. If someone had stopped the monsters like him in Matabeleland, my father would be alive today. What exactly happened to your father? It was a beautiful day. My mother had gone to tend to a neighbor who was ill, and so my father and I were galloping in the savannah. Galloping? Your father was also an animagus, I take it? He could become the most majestic giraffe, and he would carry me on his back, my arms around his neck. We were on our way home when we surprised a group of bandits who had come from our village. One of them saw me just as he removed a scarf from his face. He shouted and then aimed his rifle. He didn't want you to identify him. Exactly. In an instant, my father bowed his neck to protect me and was hit. As he fell, my father changed back into his human form. When the bandits saw this, they turned and ran in fear. Magic terrified them, and then he was gone. And it was all my fault. Your fault? How so? He died protecting me. If I had been capable of protecting myself, he would still be alive today. My mother and I tried to go on without him, but it became too much for us there. A few years later, we left to come to Scotland. I'm sorry, Natty. I can't imagine what you've been through. Your father sounds exceptional. He was truly extraordinary. And thank you for your kind words.
We all have our burdens. My father had a saying about that. Yes, I remember. Rain does not fall on one roof alone. Exactly. Soon you and I will put an end to the Ashwinders, beginning with Harlow. And once he is gone, we will turn our attention to Rookwood. We are making progress, and we will succeed. Thank Я вже you знаю, again який for серію saving назву. me. You deserve all of Я the вже praise you знаю. have received. Так, основне завдання якесь появилось. До речі, а що там з Себастьяном? Випробування появилось. А я щось... Так, спорядження. Ух ти. Рукавиці краще появились. І що? І щось секретне. Але в мене ця легендарна, мені вона більш по виду подобається. Ні, стоп, треба глянути, що там. Ух ти! А вона з цього Гріфіндора. Ні, хай буде. Хай буде. А що з капелюхів? Ні, його треба глянути. Ні, ну реально, мені це більш подобається. Гріфіндорська. Завдання, карта. Випробування. Я не знаю, я думаю, це вже на завтра перенести. Може, воно зараз може затягнутися сильно. Хоча. А чого ні? Карта світу. Пробратися в кабінет директора. Що треба пробратися? У мене тільки одне очко є, я не буду його тратити поки що. Так, а куди це? Може сюди буде ближче? Мені постійно підказки якісь тут показують внизу. Я не всіх їх читаю, бо я не встигаю. Вони дуже швидко, насправді. Не відлякає. Оцей, ну, коротше, оцей. Буду називати його оцей. А куди? Сюди? Наверх? Чи куди? Як? Ага, наверх. Мені треба сказати пароль для Горгулі. І походу там буде якийсь вибір паролей. Типу, чи я нормально запам'ятав. Я щось там поняв на Т. Жила щось там. Я забувся. Ну, я думаю, там буде вибір. Що це таке якісь. Я думав, це повітряні кульки, я думаю. Кого день народження чи що? Когось точніше. А, сюди. Сюди, потім сюди. The gargoyle. That's where I need to speak the password. Так. Він сам скаже, що мені треба зараз вибрати. Pure. І що? Може йти? А от і ельф, звичайно. All the elite wizarding families have a motto. Швидко дуже розповів все. І що It's тут? good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? Що йдемо That шукати must be the вдалося? pedestal. Використовувати. Використати. І що робиться? Я попав в книгу. Шикарно. Ну, як ці. Як вона? Книга магії. Ці. Всі жінки відьми. Where am I? Professor Fitzgerald?
Can you hear А me? що це? I am Ми що, here. асасіно граємо? In Ні, this place, you may call me Neve. ні. Куди йти? You shall be witness to a fable. Pay attention. Я не асасіно Things are граю. not always as they Взагалі-то. seem. Так, You must куди йти? move swiftly and cautiously. Де я? Use the tools you encounter to find me. The first you will need is a cloak. Це хто? Мені треба туди. А я можу якісь закляття In this використовувати? place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. Оце такі. Це щось із дарів смерті. По-любому. Так. А куди мені треба? Мене пише туди. Там дві стоять. Так. Як мені їх пройти? Відволікти якось? Я не можу їх відволікти. Якби я міг їх перебити. А через будинок. Ні, я не можу через будинок. Давай. Тут ще є. I should have run when I could. I'd be free by now. Ага. Тепер Let's туди. move while I can. Neve must be here somewhere. Тут. Це люди. Так, тут вони знов ходять. Угу. А я можу туди якось? Не можу. Стоп. Сюди. I need to time this just right. Так, вони міняються. Стоп. Та ну бляха, ну як мені так попасти, щоб... Давай, швидше. Там ще є. Так, як мені тут тепер? I see. A staircase straight ahead. Треба якось туди попасти. Так, як вони тут ходять? Ага, вони підходять туди. Тут стільки їх троє. Вроді троє. От вам і дари смерті. А, ті двоє стоять. Ходить тільки це. Так. Швидко. Пішли сюди. Та твою же ж, я не знаю. І що це було?
Окей, повземо далі. Ну, тут такий дуже сильний коридор. Це не відкритий світ. Добрав ще до точки. Куди мені ховатися? Зип, наверх. Давай наверх. Окей, я виліз сюди, а що далі? Ага, сюди. Понятно. А якщо сюди? А я сюди не можу. Чи мені сюди йти? А, мені вниз. This is my chance. I'm coming, Neve. Too many. Так, тут Must дві. cross this road as Дві? fast as I can. Ні, всього 4, навіть 5. Взагалі тут повно. Де мені тут рухатись? Бляха, тише. Давай, чого інста повільно так рухатись? В яку сторону мені йти то? По карті я не бачу. Можу зберегтись. Так. Я на цей випадок зберігся. Вони стоять, вони не рухаються. Вона рухається. Якщо зараз перебіжу. Та, блін, що це таке? Вони не рухаються. Окей, давай. Сюди. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Давай сюди. Пробувати ще раз. Хоч не з самого початку. Я хоч і знаю там куди і що, до чого. Все ж. Я не сам нажав на кнопку. З самого початку? Ага, вона сюди йде. Тепер тут ховаємось. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Ага, це вона замітила нас. Ага. Я зараз швидко перебіжу. Давай швидше, чого ти не біжиш? Там оця ще є. А тут оця є. Давай. Чого ти не біжиш? Тож можна перебігти швидко. Так, треба назад дивитися. Угу. Цікаво, скільки ще. І ще вже, куди мені ховатися? I need to turn back. There's no getting past them that way. О, сюди. Closed. That doorway looks like the only safe way forward. Поняв. Тут, назад.
Куди вона пішла? Не ходь по двох. Ага. Now's my chance. Це мій шанс. Давай, біжи, дебіла, кусок, ну. Він не хоче бігти. Ви невидимий. Прямо чи що? Я вже ж в місті. Може це... А чого я не можу стати невидимим? Що нажати? Невелича мантія. Can this be? I think I'm invisible. А куди тепер? Ага, в ту сторону. Чого він так повзе? А паличку то видно? Чи мені не сюди? Мені не сюди? Ворота відкрились, напевно, тудою. Просто... Чого б вони ще відкривались? Я тут пройду чи ні? Та вона ще дивиться. Не бачить чи ні? They can't see me at all. I can get closer to them. Може, мені треба швидко дуже. This is the way forward. Finally free. Now where are you, Neve? You know? Check. І що? You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Wield the wand you see before you. Що робити? Do Ще not паличка? squander its extraordinary power. Це бузинова паличка. Бузинова чи бузинова, не знаю як правильно. Тепер другий, а тепер третій. Третій, я забувся, що. Паличка, мантія. От завантаження, як в Assassin's Creed. От I've я never прям felt змалював. such power. Не поняв. А де невидимість? Мені треба цю мантію вдягати. Як мені мантію одягнути? А я не можу поміняти закляття. А що це таке було зараз? Мені щось третє ще треба знайти. Це не сам невидимий, чи мені треба кнопку нажати? Битися з ним? Тепер я можу битися з ним. Давню магію я не буду використовувати. Контрол. Де ти? А, ти там. Але це паличка потужна. Йо-моє. Як мені прийти? Може зараз буде бос? 139 метрів. Значить, що мені... О, собака. Шакю. Бомбарда, що там ще?
Це будемо використовувати. Бомбарда. Дефендер. Контрол. Бомбарда. І навіть магію не використовую. Ну. А ну. Ще. Ну. Ну, поки що не склад, ще собака. Ну. А ну. У мене хілок багато, якщо що. А стільки мені з ними битися. Може все вже? Хватить? Хто ти, де? Ще? Ну, я можу йти? Я можу йти. О. Аж спотів, якщо чесно. Так. Ага, сюди. Добре, що я з нею можу битися. Це реально корисно. Роблю. Хто вона? Це вона бос? Це вже бос? Чи ні? Чи не бос? О, це здорові. Десенду. А ну магію використати. Іде пульсом, бомбарда, все підряд. Контрол. А що нічого не діє? А ну ще раз дав їй магію. Я його знищу. Ну. Ще один. А ну. 25 рівень. П'ю. Контрол. П'ю. Контрол. Що ні? О, нормально отримав. П'ю. А ну, дефендер. Бомбарда. Ну, повтор. Треба магії набрати трохи. Дефендер. Бляха, як мені подобається. Це я прям... Давно я ніде такої... Що, від кого я отримав? Дефульса, бомбарда. Де? А ну, фейспринту. Так, магію не використовую. О, тепер вона. Тепер ти. Що я з тобою? Ти бос чи не бос? Ще? Ну, давня магія. І повний. Ю. Контрол. Ю. А ну. То я не того вбив. Контрол. А ну, магія. Один є. Ю. Ю. А ну, Z. Ну, не получив Z. Бомбарда. Так, я готовий. Z. О, получаю, давай. Ви вони живі. Ну, де пульси? Контрол. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба магію набрати. Контрол. Ну. Ну. Надія на мене спустилася. Контрол. Давай. Бомбарда, все.
ще є. Та де ти? Мені треба туди йти. І що? Бач, я виграв. Що зараз буде, да? Чи ні? Ух! Нічого, так розминка. Ну да, я граю не на найвищій складності, але все ж. Що? Так, а що тут буде? Бензинова паличка, мантія невидимка і щось ще. Я зараз згадую, а що ще? A simple stone. This must be for me. Якийсь камінь. Не філософський камінь. Не знаю, я забувся. Якраз, напевно, завтра почну тільки передивитись Гаррі Поттера, і тому, да. Може, там щось позгадую трохи. А що таке, мені треба бігти, щоб його завантажив? А я дебіл став, дивлюся в другу сторону. Так, і що? Використовувати. Ну, оце випробування мені поки що подобається набагато більше. Набагато більше, я б скажу. Ну, мені прям дуже подобається, поки що. Бо ті були, ну, вони були дуже однакові, ну все ж. Тобто вони, по суті, мають бути різні, але... А що мені треба з ним зробити? Випробування з каменем. Знов битися? Знов битися? Чи що мені робити? Чийсь труп? Чи що це таке? Ну, чи це якось... You found me, but you cannot undo what has been done. О, я її The знайшов. magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. Вона на Юльку схожа, якщо чесно, трохи. Так, що йти з нею? Бляха, гроб. Чи це... Ну, коротше, не суть. Не знаю, чому вона лежала. Так, куди? But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Зберігається вже добре. Це її статуя, чия це статуя? Remember that as you witness my memory. Це була підготовка. Чи це вже спос, це вже я пройшов. Нажати щось треба. А, бузинова паличка. Isadora, what you did for your father was remarkable, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong hands. You saw what I did for my father.
Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Тобто вона ту силу захотіла собі забрати. Ага, це вже цікаво. Насправді це цікаво. Так, а де я? Вихід. А, в зал картографії можна повернутися. З ким поговорити? Хтось ще вийде. Is it true? А, ти хто? Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. I was amazed to see that it seemed to give her some sort of power, and that she could harness it. But how? I worry that you seem more intrigued than repulsed. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Угу. Обдарований герой. Досягнення в мене. Не знаю, яке вже по рахунку, до речі. Ще 5 основних завдань в мене залишилось. Куди мені тепер? Вибратись з залу треба якось. А, сюди. От у мене далі по завданнях. Колекції. Смертоносний троль. Зрозуміло.
О, це Бастіна щось прийшло. Так, а де він? З Бастіном треба зустрітися. Ага. От як воно. І ця пошта від нього прийшла. От мені, я не знаю, наскільки це завдання довге. Я переміщусь. Бо воно в мене може трохи затягнутися. Мені здається. Ні, ну мені ще туди треба добратися, взагалі-то. Я не знаю, чи то пішки йти, чи то на мітлі якось. Чи може на гіпогрифі. У мене ж там є ще одна клітинка для цього, для тварин. Тварин, так? Чи звірів? Якось так. Угу. Так, що, мітла? Чи гіпогриф? Піднімайся. Може якось в мене з ним вийде вилетіти туди? А ну, прискорення. Я зможу перелетіти чи ні? Ні, я не можу перелетіти. Як мені туди добратися, якщо я не можу перелетіти? Я отаку от можу. Не знаю, як туди добратися. Ні, а кудою? Окей, зараз я сяду. Ну, там десь. No need to race now, my friend. Так, я хочу злізти. Я хочу злізти. Злізти з 20. Бляха. Що я карту відкрив? Я відкрив ці. Ну, ці. Таланти. Завай сумку назад. Так, де я знаходжусь? Мені ще там треба якось пройти. От воно що. Угу. Я спробую. Буду бігти отак по навігаторі. Якщо мітла. Просто летіти сюдою. Сюдою, сюдою, сюдою. В тому напрямку. Не вийде. Так, а зараз лізу. Я не можу тут злізти. Де я можу злізти? І тут всі приколісти. Получай. Контрол. Він мене все-таки збив. А ну. Да, Люмус. А чому він такий жирний? Контрол. А ну магію. А ну магію. А, не то. Він дуже жирний. А ну, трой. Ні.
А ну Z. А ну ще магії тобі. 2. От він просто йде прорив і мене збиває. Ну, ще раз. Якийсь прикол, який взяв петролі, точно, я зібрав. Ctrl, Z. А що ж він такий жирний? Знову не дуже жирний. Давай, Z. А він мене збив все одно. Ctrl. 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 А ну Z. Давай Z. Не получилось. Ю. Ну Z, давай. Фу. Кувалдою по голові. Біжи, контрол. Ринку. Так, що там? Ну. Не можу взяти, не можу. Магію можна, його тут ще трошки залишилось. Контрол. Ринку знов. Знов. Він застряг. Знов він застряг. Я знову просто застряг. Іди сюди, де ти там? Я просто побіжу. В мене справа, я не треба бігти. Мені пора. Звідки стільки тут? А ну давня магія тобі. Пішов взад. І що я зробив? Ну, взад. Не попав. Та ну. Ну, взад. Вот и все. Так, видите? Контру. Песня дуже сильна. Ну да, нормально. Так, и вот так.
get accustomed to that. Confringo. Це мій тупо через шахту тут треба пробиратися. Confringo. Контру. Тут дуже багато. Коротше, пішов я далі. А ти? Контру. Ю. Що я вбив? Контру. Ю. У мене давньої магії нема. Ой, як класно не вміють, да? Мені б давню магію сюди, да? Ну, вперед. Так, все, готовий? Перший ти. Три. Дефенд, ні, не працює дефенд. Мені занадто різко рух. Він такий там прям жирний. Він прям... Цікаво, всі мені завершено. Тільки цей робить, що на мене випаде робить. Your blood's on Ranrock's hands. Пішли доверху далі. Тепер куди? Тепер сюди треба спускатися. Може я зможу полетіти вже? Зараз спробую. Можу. Чи полетіли? Ні, я думаю, що це так довго по часу займе добиратися до Себастьяна. А як він туди потрапив? Ну давай, пришвидшення. Тепер я зрозумів, чому я не міг перелетіти просто. Тому що це було б занадто просто, як то кажуть, занадто імбово. І тому я просто не міг цього зробити. Мені треба було туди обов'язково проходити із тими всіма тролями, цими людьми ранрока битися і так далі. Робив я її, звичайно, що з того? Це озеро Рунвін. Озеро Рунвін. Зараз я перевищу, тому злізу і напевно пройдуся трохи. Якщо в мене вийде. Так, спускаємось. Так, бій. Пауки. А ні, ти інфернал. А що тут є? А ну ще раз.
Confringo. У них тільки діє якісь вогняні ці всякі приколи. А що тут є? Confringo. І в них ще діє давня магія. О, я трохи собі давньої магії наберу. А що тут є? Що це за місце? Не можу через вікно залізти? Не можу. Давня магія. Давня магія. А я що з того? І що? Щось там. Мені треба туди залізти. Мені треба депульсу. Мені треба депульсу. І що з того? А, мені треба вискочити, поки воно це. Ні, мені треба. Давай, вискакуй. І що тут? Що я тут забрав, я не можу зрозуміти. Забрав якийсь прикол. Я не зрозумів. Там десь вже близько Себастьян. Я так помітив. Тому я думаю, на цьому ми можемо закінчити. Усім дякую за перегляд. Можете не підтримати, підписатись, поширити це відео, прокоментувати, лайкнути. Ну і не забудь посилання на всі інші соцмережі. А також, побачимось вже в наступній серії.